Компанія Дисней підготувала справжній подарунок для всіх любителів фільму «Аватар». У Сполучених Штатах відкрили парк розваг, схожий на казкову планету Пандору. Чим дивуватимуть відвідувачів, знає Людмила Панасюк. Стародавній ліс, провічні дерева, священна ріка. Ні, це не кадри з фільму «Аватар». Це реальний світ, який можна побачити на власні очі. У місті Орландо, США, відкрили новий тематичний парк розваг від Діснея – «Пандора. Світ «Аватар». Від самих воріт відвідувачі ніби переносяться на одноіменну планету з екранів. «Пандора» відкриває неймовірний, дивовижний світ, який Джеймс Кемерон створив на екрані і перетворює його на справжній фізичний простір. Для нас не головне, щоб відвідувачі повірили, що він справжній. Ми маємо стандарт. Любимо, коли люди говорять щось на кшталт «Як вони це зробили? Як таке можливо?» Ось це чудовий показник. На відкриття парку завітали творці та актори фільму. Вони першими й випробували атракціони. Тут можна пропливти священною рікою, а в кінці вас привітає шаман. А ще політати в горах на драконі. Щоправда, віртуально. Я була щаслива до нестями, йшла і ледь не плакала. Це так нереально і емоційно. Я не могла повірити, що я справді тут. Я просто в захваті. Щоб пояснити, що для мене означає бути тут, скажу так. Я ніколи не мав нагоди побачити цей фільм уперше, бо я бачив кожну його частинку окремо тисячі разів. Я не мав змоги отримати такої насолоди, яку отримує глядач. Потрапивши сюди, я побачив усе це вперше, цілісно. Це було просто неймовірно. Окрім атракціонів, творці детально продумали архітектуру та флору парку. У ньому навіть точнісінько, як у фільмі, літають гори та вночі світяться квіти. Потрапити до чарівного світу відвідувачі зможуть уже від завтра. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.